Майже сотні одеситів прийшли увечері до пам'ятника Дюка, аби згадати трагічні події 2014 року. Хтось тримав прапори, хтось лампадки, а хтось тримав світлини. Волонтер Олександр тримає в руках портрети своїх побратимів, які потрапили в перелік сотні. Одному було 26 років, іншому – всього 19. Пам'ять про їхній подвиг має жити вічно. Важливо пам'ятати, тому що це сьогодні… Це герої, мабуть, не новітньої історії України, це герої нашого часу, це герої, можливо, і майбутніх поколінь, щоб люди знали, пам'ятали, щоб в майбутньому не хочеться більше крові. Навпроти Дюка встановили величезний екран, де показували документальний фільм, в якому відображаються ті трагічні для всіх громадян події. Для деяких цей день викликає великий жаль, від якого на очах з'являються сльози. Тому не дивно, що в руках вони несли квіти, перемотані траурними стрічками. Люди впевнені, що дуже важливо пам'ятати те, що відбувалось, адже після того почались нові часи в історії України. Це большой подвиг, который мы, ну, этот подвиг вошел в историю Украины. Ті дні 18 по 20 лютого 2014 року це просто переламними стали в нашій історії. Майданівці, які на той період знаходилися в Києві на Майдані, вони показали просто весь героїзм. Важко та сумно говорити про тих, хто поклав своє життя задля кращого світу, за демократичні ідеали та просто за свою святу віру в мирну квітучу Україну. Але пам'ять про них залишається, бо герої не помирають.